Google видаватиме кредити. Один серед найбільших пошукових сервісів запускає у Великій Британії програму фінансування рекламодавців, які користуються його ресурсом AdWords. Зокрема, позики у розмірі від 100 до 200 тисяч доларів на місяць отримають клієнти компанії. Всього-навсього за використання розміщення контекстної реклами під час виведення на екран користувача результатів пошукового запиту. Нагадаємо також, що Google став лідером ринку медіареклами завдяки YouTube. А також зовсім недавно пошуковик купив український стартап із розпізнавання осіб «Vuvdoo».